В ефірі програма Як вижити поради психолога. Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої. Дорогі радіослухачі, Всі, хто зараз дивляться нас, ми вітаємо вас в програмі Як вижити поради психолога. І сьогодні у нас в студії, як завжди, Ксенія Васильівна Мінаєва, психолог, член Асоціації християнських психологів. Ксенія Васильівна, ми вітаємо вас. Вітаю вас, дуже рада бути з вами. Дорогі радіослухачі, слухачі. Ми заохочуємо вас долучатися до прослуховування. Сьогодні ми поговоримо про одну цікаву тему, з якою, можливо, хтось з нас вже стикався, а можливо стикнеться. І нехай це спілкування буде для нашого збудування. Ксенія Васильівна, скажіть, будь ласка, про що сьогодні ми поговоримо? Ми сьогодні будемо говорити про вигорання. Це актуальна така пожирена зараз тема. Є певна проблема. І е, вигорання це не хвороба, це певний стан, який виникає внаслідок подовженого стресу, який не вдалося, з яким не вдалося впоратися. Коли навантаження більше, ніж ресурсу, протязі певного часу. Якщо брати електрику, ми розуміємо, що у нас проводка горить, коли занадто навантаження. Так само і у нас. Щось підгорає, коли ми беремо на себе більше, ніж можемо впоратися з тим. Якщо це тимчасово і швидко минається, ну, з цим простіше. А якщо це довгий час, ми починаємо ми вигораємо. І вигорання характеризується такими моментами: ну, як можна його спостерігати, як можна зрозуміти, що це вигорання. Нам важко займатися тим, чим ми займалися. У нас нема натхнення, ми примушуємо себе йти на роботу, а якщо це вигорання професійне, якщо це емоційне вигорання. У нас, якби нам важко проживати емоції, нам важко бути в емоціях і ми в спілкуванні із собою якось себе примушуємо до емоцій, але вони, у нас нема на них ні ни сил, ні бажання, вони не виникають. Світ такий стає якби плідий, чорно-білий, не яскравий. Можна себе запитати в такий час. Прослідкувати, можливо, є е, якісь е, фізичні симптоми, можливо, голова болить, або якось нам зле, або якось ще організм нам підказує, що ми е, потребуємо відпочинку. Е, відчуваємо ми себе якось так е, спустошеними, спустошеними, обесиленими, і е, нам мало що хочеться, нам хочеться більше. Бути наодинці, бути в спокої, щоб нас не шарпали. І можна цим вигоранням краще передбачувати, ніж тоді долати його. Тому що з вигорання виходити дуже важко, дуже довго і дуже потроху. І не завжди це виходить зробити, маючи. Ті умови, які ми маємо, тому що найкращий спосіб це змінити умови. Наприклад, дозволити собі якийсь такий санаторно-курортний відпочинок дня на 24, Це має бути більше ніж три тижні. В такій місці, де така потужна природа, чиста, де є море, океан, велике чисте водоймище, або ліс, або гори, і повітря, і простір. І там, де нас будуть одувати, де про нас будуть дбати, де нас будуть любити. А ми можемо просто побути наодинці з природою довго. Ми можемо там розчинитися, відновитися, очиститися, набратися сили. І десь за 21 день відбувається перезагрузка. Ну, дня 24, тому що поки приїхали, поки роздивилися, поки зібралися поїхати, тому в радянські часи і були санаторно курортні Путівки на 24 дні. Це було не випадково, це було продумано. Дуже дякую вам, Ксенія Васильов, за такий вступ, якби початок. Можливо, у когось виникне питання, ось вигорання. Воно взагалі де може проявлятися? Тільки в роботі, можливо, в сім'ї, можливо, в якихось інших сферах. Що ви б сказали на це? Ну, вигорання взагалі в основному. Позиціонується як вигорання професійне. Останнім часом вже стало так впроваджено батьків, вигорання як батьківство. Але я в своїй роботі цю. Цей термін використовую в дуже різних сферах життя, тому що я спостерігаю, що у нас вигорання буває будь в чому Тому що, якщо це стан, який виникає внаслідок занадтого довгострокового навантаження з недостатнім ресурсом, то це може бути в стосунках, це може бути в роботі, це може бути в емоційній частині нашого життя, це може бути. Фізична, така втома, перевтома, накопичена і в будь-яких стосунках може бути вигорання. Навіть якщо в мене просто завищені є очікування, і я постійно тримаю занадто високу планку і дуже довго знаходжуся в цьому стані недосяжності бажаного результату, я теж набуваю цей стан вигорання. Угу. Дуже дякую вам, Ксенія, за пояснювання. А ось така ситуація: людина відчуває, що в неї ось трапляються якісь такі фізіологічні, можливо, психологічні прояви вигорання, і вона потребує ну, потурбуватися про себе. Але інколи люди можуть відчувати провину, що вони там беруть відпустку, а в них там купа відповідальності. Якось потребуватись про себе без відчуття провини. Як взагалі це зробити правильно? Я думаю, що всім, всім відомий приклад, він часто вживається, і ви стикалися з ним майже всі. Коли в літак сідаєш, ти маску одягаєш зразу на себе. Попереджуючи, якщо буде аварія, то маску одягаєш зразу на себе киснево, а тоді на дитину свою, яка поруч з тобою. Тому що якщо ти про себе не подбаєш, ти не зможеш подбати ні про кого, хто поруч. Якщо брати так природу. Е, то коли дивилася передачу і Discovery, там було про е, е, тигрицю, про тигрицю з тигринятами, І вона, коли вполювала собі здобич, вона сама наїлася, відганяла своїх дітей. Вона наїлася, тоді те, що лишилося, вже догризали малеча. І е, діти можуть лишитися напівголодними. Але якщо вона буде напівголодна, наступну здобич вона не здобуде. Вони загинуть всі. І для мене це було дуже яскравим таким прикладом, який ем, мене надихнув подивитися на почуття провини щодо ближніх і щодо ресурсів е, з іншого боку. Пам'ятаю, я тоді вперше в житті з'їла цукерку, не поділившись своїми дітьми. Це був новий досвід. Тому наголошую. Якщо ви не в ресурсі, якщо ви не змогли подбати про себе, якщо ви не зуміли е, набутися потенціалу, ви не зможете допомогти нікому своїх ближніх. Ми не можемо любити іншого, якщо ми не вміємо любити себе. Дуже дякую, Ксенія Васильівна. А скажіть, будь ласка, ось які проблеми можуть виникати у інших людей, коли вони стикаються з людиною, що знаходиться у стані вигорання, щоб нам зрозуміти, до чого це може призвести. Ну, давайте знову от, ну, ми розглядаємо стан вигорання. Да? От у мене нема сили, у мене немає бажання, у мене нема натхнення, мені нічого не хочеться, я дратуюся, я е, не маю енергії, у мене тіло почувається виснаженим. Я є проблемою сама для себе, і звісно, я є проблемою для своїх оточуючих, тому що ми пов'язані, у нас є певні функції, ми, у нас є взаємодія з нашими ближніми. Наші ближні розраховують на нас, а ми неефективні, ми не спроможні виконувати те, що ми завжди виконували, або навіть виконувати якийсь мінімум з того, що ми виконували раніше. Тому, о, якщо говорити про те, що робити, якщо вже почуваєшся втомленим, почуваєшся, що починаєш вигорати, і як подбати про себе, то це треба усвідомити, що ти втомився. Що ти втомився і що ця твоя втома накопичена. Що ти відпочив вночі вранці прокидаєшся, і ти не почуваєшся відпочилим. Ти в тебе лишається відчуття втомленості. І тоді треба. Починати зразу звільняти, ставити себе в пріоритет. Я потребую більше, ніж той, хто поруч, ну, більше інших. І ставити себе в пріоритет, і звільнювати собі місце в своєму житті для себе. Оце навантаження надбірне його треба зменшити. Звести побут до мінімуму, звести спілкування, яке вас обтяжує. До чемності знайти місце і можливість усамітнення, подбати про себе, вибудувати свій розклад на день, свій час, вчасно їсти, достатньо спати, звільнити час для прогулянок, для спілкування, взагалі, дивитися на себе і на своє життя очами люблячої людини. Так, як ми дбаємо про тих, кого ми любимо, так треба дбати про себе. Тому що якщо ми не будемо в ресурсі, ми вже ні про кого подбати не можемо. Е, спілкування е, ми можемо, можливо, ми не можемо зовсім уникнути неприємного спілкування, але ми точно можемо збільшити приємне спілкування, а неприємне спілкування звести до мінімуму. В їжі, можливо, у нас такий ресурс, який він є, але ми можемо е, звернути увагу і якось побудувати своє харчування так, щоб у нас були такі приємні моменти, щоб ми могли себе побалувати, і щоб ми, от коли ми їмо, щоб ми відку... відчували, що ми їмо, щоб ми були тут і зараз, і щоб ми е, роз... ну, були як якби. При... Відчували от, смак, відчували доторк, відчували м, колір, відчували певну естетику, і естетику можна внести в своє життя. Вона теж наповнює. І треба відслідкувати взагалі, а що наповнює мене, що мене підтримує, що мене радує. По крапельці, по крапельці, але ці крапельки вони збираються і вони дають нам той достатній потенціал, щоб ми могли далі рухатися і. Виконувати свої обов'язки і робити те, що нам потрібно робити, що ми маємо робити? Дякую, Ксенія Васильівна. Дорогі раді, Сьогоднішня наша тема це вигорання, і зараз ми говоримо про те, що дуже важливо турбуватися про себе, і в тому числі і про свої почуття. Ксенія Васильівна, скажіть, будь ласка, чи є якісь можливо вправи, які допомагають людині керувати своїми почуттями? Є вправи, але хочу сказати кілька слів. Наприклад, люди, які перебувають в таких позитивних почуттях, вони в легких почуттях, вони вигорають набагато менше, ніж ті люди, які перебувають в важких почуттях. І люди, які більшу частину радіють, сміються, діляться чимось таким приємним. В своєму житті мають постійно таку приємну підтримку, чи то музику, яка їм подобається, чи то якусь спільноту, яка надихає, яка підтримує, яка подобається, чи якесь заняття до душі, яке е, теж допомагає і дає той потенціал поратися з чимось обтяжливим. Вони виграють люди, які знаходяться в такому. Позитивному житті вони вигорають набагато менше, ніж ті люди, які сприймають життя як випробування, і які постійно обтяжені важкими почуттями, такими як злість, такими як сум, такими як страх, відчай, розчарування. І є вправа, яка допомагає нам познайомитися з тим, в яких почуттях ми перебуваємо несвідомо в автоматичному режимі. Підслідкувати це, і тоді ми можемо вибирати почуття, ми можемо їм управляти, тому що почуття належать нам, тому ми можемо управляти почуттями. І якщо ми не беремо на себе відповідальність управляти почуттями, тоді почуття управляють нами. Але це навичка, це трошки знань і певне тренування навичка. І ми можемо засвоїти цю навичку і управляти своїми почуттями. І таку вправу рекомендую. Вона дуже нескладна, але вона багато повторювана. За день треба багато разів внутрішнє зупинитися і зазирнути в себе. При цьому ми можемо продовжувати робити те, що ми робимо. Ми просто внутрішнє зупиняємося і дивимося в себе, а яке в мені зараз почуття? І задача не критикувати, задача нічого з цим не робити, ми просто спостерігаємо. Задача побачити, відчути, яке в мені почуття, і виміряти його в якихось умовних одиницях, наприклад, умовно від нуля до десяти. І назвати це почуття. Можна зазирнути в Google, подивитися назви почуттів, щоб ми не вигадували, як би називати нам свої почуття. І просто спостерігати, що відбувається, коли я побачив, яке в мені почуття і коли я його назвав, і відбувається приблизно така річ, коли ви називаєте, коли наприклад, ви побачили, що ви знаходитеся в важкому почутті. Наприклад, у вас є роздратування, ви його умовно для себе виміряли. Ну, наприклад, я роздратована на 7 балів. І ви про це собі сказали, я таки роздратована. При цьому спостерігаємо, що відбувається всередині з цим почуттям роздратування. Якщо ми вірно розпізнали своє почуття, і це таке роздратування, то почуття воно стишиться приблизно так, як колись в шторм виливали бочку масла на воду, щоб хвиля була. Така ну не така пікова, така більш зглажена. Отаке От відбудеться з почуттями. Почуття трішки згладяться. І роздратування, наприклад, буде там не на сім, а на п'ять чи на чотири бали. Якщо це відбулося, я правильно назвала своє почуття. Ми просто спостерігаємо, ми називаємо, ми розпізнаємо, ми знайомимось. Ми не критикуємо. Якщо ми неправильно назвали, ми йдемо е, далі. Наступна зупинка називаємо вдаліше. Те почуття, що буде, це набувається з досвідом, з практикою. Коли це е, почуття приємне, ну наприклад, радість відбувається так, коли ми його назвали. М -м, я відчуваю радість, я проживаю радість. Ця радість, якби укорінюється, вона займає таке місце, наче вона узаконена. І ми теж це всередині себе відчуваємо. І ми якийсь час просто спостерігаємо за своїми почуттями і знайомимося. Спостерігаємо е, більше часу, в яких почуттях я знаходжуся, які почуття для мене більш звичні, які почуття мої улюблені, бо ми розуміємо. Ну, якщо не розуміємо, то ми знаємо, що ми вибираємо наші почуття, бо вони нам належать. Почуття чиї? Вони мої. Значить, вони мені належать, значить, я можу ними впорядковуватися. Значить, я вибираю почуття там, злості, суму, розчарування частіше, ніж інші почуття, якщо я в цьому почутті проживаю більшу кількість часу. Я просто це спостерігаю. Тоді є друга частина цієї вправи, коли я е, вже відзначила, виміряла, прислухалася до свого почуття, і я вже його розпізнаю. Я себе питаю: а що б я хотіла в цей момент? І цей простір він без обмежень. Нема добре, нема погано, нема малого, нема великого, нема можливого, неможливого, нема дозволеного, недозволеного це абсолютно простір нашої фантазії, нашої думки. Перша думка, яка приходить, ми заглиблюємося в неї. Ми пірнаємо в цей стан. Як би це не виглядало? Інколи це виглядає неприйнятно. Але тут важливіше бути чесним з собою, ніж соціально прийнятним. Тому що це робота з собою наодинці, і найважливіше бути чесним з собою. Пірнаю в це, ну, в це бажання, перебуваю там, поки достатньо. Тоді повертаюся тепер і зараз. І знову дивлюся на моє почуття, як воно змінилося після того, як я перебувала в цій своїй фантазії. Якщо моє почуття якісно змінилося значуще, наприклад, я була роздратована на 7 балів. Після того, як я перебувала в тій фантазії, яка мені прийшла, у мене роздратування зникло зовсім, або там лишилося 1-2 бали. Я просто записую це бажання собі в записничок. В тій формі, в якій воно виникло, без редагування, я не критикую. Ми поки що просто досліджуємо, що відбувається у нас в сфері почуттів. І тоді, коли ми позаписували свої почуття, ми можемо це проаналізувати. І ми там побачимо, що в різних формах повторюються наші бажання, наприклад, Потреба відпочинку. І вона в різних формах може повторюватися: я хочу усамітнитися, я хочу відпочити, я хочу до моря, я хочу, щоб мене ніхто не чіпав, я хочу спати, щоб мені не йти на роботу. І в різних в різних формах буде про те, от про ту потребу, яка у нас є насправді. І тоді ми дивимося, що ми можемо змінити в своєму житті, в своєму розкладі дня, щоб ця потреба вона задовільнялася. Якщо це відпочинок, то ми приділяємо собі час, як лікар порадив прям як ліки для відпочинку. Якщо це потреба усамітнення, ми знаходимо собі місце і можливість усамітнюватися. Якщо Ген нема умов, ми знаходимо собі той куточок, де нам затишно, сповіщаємо всіх, що це моє місце усамітнення, і якщо тут є оця прикмета, мене не чіпати, бо я потребую усамітнення. Ми дбаємо про себе, ми знаходимо ресурс, ми знаходимо можливість подбати про себе, про свої потреби. Потреби можуть бути самими різними, але дуже важливо бути чесним з собою, і дуже важливо зрозуміти. Які насправді потреби у нас є незадовільними, Тому що ми вигораємо саме тоді, коли ми не дозволяємо собі саме необхідне набути, саме необхідне задовільнити якісь свої базові потреби. І вони тоді мають такий дуже викривлений вигляд, і вони тоді накладаються на все, що ми робимо? Тому завдяки, завдяки цій справі ми знайомимося своїми почуттями, коли ми з ними знайомі. Ми можемо їх вибирати, ними управляти. Ми знайомимося з своїми справжніми бажаннями, ми досліджуємо свої потреби, які не задовільнені. І якщо ми знаходимо, як задовільнити ці потреби, ви самі побачите, як змінюється ваше життя, ваш настрій, ваші почуття, ваші стосунки і взагалі, як змінюється якість вашого життя. І якість нашого життя це наша відповідальність. Дуже дякую вам, Ксенія Васильна, за такі практичні поради, як потурбуватися про себе. Ось ми зараз говоримо про те, як можна допомогти собі, коли ми опинилися або близькі до стану вигорання. А якщо ось, наприклад, я помічаю, що хтось поруч із зі мною, ось в такому стані вигорання, враховуючи ось ці ознаки, про які ми говорили, або близькі до цього. А як я можу допомогти цій людині? Практично, є якісь такі поради. Спробуйте її розвантажити. Людині потрібно ну, хоч би один вихідний на п'ять днів з тим, щоб змінилася та атмосфера, в якій людина живе. Її треба просто випнути ну, з дому, з роботи, ну, кудись в простір, ну, бажано чистої природи, але в інший простір, тому що найбільше ми вигораємо від чогось такого монотонного, постійного, постійного стресу, який. Ми не бачимо, як змінити, де втрачаються сенси, де не зрозуміло, для чого цим займатися, і в такій кількості. І знаєте, де нема ніякого світла, нема просвіту, і нема, нема відчуття, коли це закінчиться. Нема розуміння, коли це закінчиться. Тому нам просто потрібні переміни. Це максимум, що ми можемо зробити. От коли ми приходимо, у мамочок дуже часто зустрічається вигорання. Бо якщо мамочка сидить з дітками, вона з ними знаходиться 24 на 7, їй нікуди діватися, тим більше, якщо вона одна виховує дітей. І максимум, що ми можемо зробити для такої мамочки, ми можемо взяти дітей і піти гуляти з ними або відправити мамочку гуляти і звільнити її принаймні на дві години на тиждень, щоб вона могла займатися чим хоче. Йшла подорожувати в магазин, в кав'ярню. Просто постояла біля вікна, не знаю, ванна, ну, що завгодно. Але щоб вона не турбувалася цей час про своїх дітей, щоб у неї була впевненість, що вони в безпеці, що все добре. Так само з іншими питаннями: і по роботі, і побут, і стосунки, і ми все можемо обговорювати, і ми можемо делегувати свої обов'язки. Тимчасово або назовсім. Ну, це треба бачити, досліджувати, про себе треба вчасно подбати. Тому що якщо вчасно не подбаєш, тоді просто приходиться складати себе буквально з таких манесеньких часточок, і самому з тим дуже важко поратися. Практично неможливо, бо ресурсу ж немає. Тоді треба звертатися до спеціаліста, який допоможе пройти цей шлях. Дуже вам, Ксенія Васильівна, за пояснення і цієї сторони ось цієї теми вигорання, про яку ми сьогодні говоримо. Час нашої програми вже підходить до свого завершення, і ми хотіли попросити вас звернутися до наших слухачів, до нас тих, хто зараз дивиться, нас таким можливо словом від серця підбадьорення саме в контексті сьогоднішньої теми вигорання. Будь ласка, Ксенія Васильівна, що ви хотіли сказати? Ну, про любов. Давайте дбати про себе і любити себе. А для цього треба себе розуміти, а для цього треба прислухатися до себе. Треба прислухатися до себе насамперед. Бо найбільша зрада, яка буває в нашій житті, це коли ми зраджуємо себе. І таку шкоду, як ми собі можемо завдати, ніхто просто не спроможний. І е, таку турботу, як ми можемо до себе проявити. Теж більше ніхто не зможе, бо тільки ми знаємо і розуміємо. Ні, мабуть, не знаємо і розуміємо, мабуть, можемо знати і розуміти, якщо візьмемо на себе відповідальність за себе, що ми насправді потребуємо, і як це можна принести в своє життя, як це можна зробити такою звичною часткою нашого життя любов до себе. Тому я Дуже раджу, дуже тендітно до себе ставитися, не критикувати себе, не вимагати від себе занадто. Ставтеся до себе з любов'ю. Дивіться на себе очима люблячої людини. І це зовсім інший погляд. Дякуємо вам, Ксенія Васильівна, за такі чудові теплі слова підбадьорення на кінець нашої програми. Дякую. Дорогі раді слухачі, сьогодні у нас в студії була Ксенія Васильівна Мінаєва, психолог, член Асоціації християнських психологів. Нехай вигорання обійде вас. А якщо воно і прийде, то завдяки сьогоднішнім порадам психолога. Ми віримо, ви зможете подолати цей період. Ксенія Васильівна, дякуємо вам за вашу участь. Дякую.